Вони розповідають свої історії через картини. У Пінчук-арт-центрі представили полотна художники з особливостями розвитку. Їхні роботи – це новий погляд на звичайні речі, а ще можливість для глядачів побачити неочікувані мистецькі підходи. Про дивовижні роботи Майя Підгородецька розкаже. Він не може висловити своїх думок і почуттів словами, тож усі емоції викладає на папері. У 16-річного Марка аутизм, особливість якого – порушення мовлення. Та водночас у підлітка – неймовірна жага до мистецтва, розповідає його батько Ігор. Для нас, для людей, обычных, которые привыкли выражать свои чувства, эмоции при помощи слов, и нам так проще, и все понятно. Вот. А попробуйте это сделать без слов, и сразу же становится сложно. Його 10-метрове полотно, змальоване з обох боків, сьогодні – частина виставки в Пінчук-арт-центрі. Грандіозна картина займає майже всю стіну галереї. 4 года назад Марк стал посещать мастерскую возможности при Пинчук арт-центре, где совершенно неожиданно для нас у него открылись какие-то способности к изобразительному искусству. Марк і ще зо два десятки таких художників, як він, до виставки під назвою «Крапка. Лінія можливості» йшли 4 роки. Всі вони вчилися виражати свої емоції через фарби, олівці та відео. В майстерні можливостей проєкті арт-центру, що має за мету дати публічного слова тим, хто до цього не мав голосу. Для нас важливо, щоб не було страху у суспільства перед людьми, які відрізняються від більшості. І мені здається, якщо про цю тему говорити багато і показувати не тільки проблеми, але й те, що цей світ дивовижний, він просто інакший, так можна цей страх побороти і знайомитися, і мирно, і класно співіснувати. Художниця і кураторка цієї групи Катерина Бучацька каже, тут представлені роботи не дітей, а митців. На мою думку, як художниці, це дуже сильні роботи, вони мають свій власний індивідуальний характер, і цим вони і цінні. Та не менша цінність, кажуть у Пінчук-арт-центрі, це зробити так, аби пензлі стали для цих людей робочим інструментом. І молоді художники зуміли досягти майстерності, що дозволяла б їм заробляти на життя. Сьогодні в нас була пропозиція вже придбати картину. А ще кілька років тому більшість з-поміж них боялися навіть торкнутися до чистого аркуша. Сьогодні ж їхні роботи у справжній мистецькій галереї. А Марк і ще 21 дитина – художники. Майя Підгородецька, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ.